9 висотних будинків, 360 нових помешкань і лише за 3 роки. У Львові бельгійська компанія ТПФ планує збудувати справжнє міні-містечко. А якість та доступність – це головні акценти, які поставили собі забудовники. Ми – компанія, яка не лише займається будівництвом, ми ще надаємо консультаційні послуги. Ми працюємо у 19 країнах світу. 3 тижні тому вже почалась активна підготовка до будівництва житлового комплексу. Комфортне помешкання буде у 15 хвилинах ходи від центру міста. На території бельгійського містечка планують облаштувати криту парковку, забезпечити охороною. А ще будуть зелені насадження та дитячі майданчики. Це житло буде доступне за ціною для середнього класу. Це комфортне помешкання західноєвропейського типу. Все дуже просто. По-перше, Львів є надзвичайно близько до кордону із Польщею. Це ще й надзвичайно красиве місто. Те, чого тут бракує, це нового красивого житла для людей середнього класу. Напередодні відбулось закладання першого каменю. На урочистість запросили львівських бізнесменів, міського голову та представника посольства Бельгії в Україні. Бельгійська компанія ТПФ Груп стала найважливішою і найбільшою архітектурно-інженірінговою компанією в Західній Україні, створивши 150 робочих місць. Будівництво даного житлового комплексу на 360 помешкань є ринковою зміною для Західної України. Під час урочистостей також освятили перший камінь та місце, де вже за декілька років буде зведене маленьке бельгійське містечко.